Прем'єра спін-оффу фільму «Великий Лебовський» про фаната боулінгу Хесуса Кентану запланована на 2020 рік. Фільм матиме назву «The Jesus Rolls», зніме картину за своїм же сценарієм Джон Тортуро, який, окрім іншого, і зіграє головну роль у стрічці. А у картині також її зіграють Одрі Тотту, Джон Гем, Сьюзен Серандон і Піт Девідсон. Згідно з синопсису, стрічка розповість про трійку зухвалих невдах, які якимось чином стануть частиною дивовижної історії кохання. Однак на їх шляху до світлого майбутнього виявиться ворог в особі перукаря. У результаті пригоди героїв обернуться втечею від закону.